Ну, до того дома. Оце до того дома, так? Ну, так ого. Оце земля приватизована. Ми, ну, Вова постійно косив. От дійсно, оце, що трава, оце, це ланда, тому він не за... А так він постійно косив. Це просто не було саджати він коли. Ну так, да, ну так. Да. І забор. Це зелена ще. І забор у вас по всій, так? По всій. По всій от забор. Не наш забор, от той тільки, от этот вон. Ну, то сусі, ось тут напроти, так? Да, так, да, да. Ні, ні. Оцей, оцей збоку. Забор от того, сусід. У них тут 5 сотів. А у нас 10. Оце от все, весь це наш забор. Весь. Угу. Ну, він, бачите, весь ну, огород не одним. Ну, да. Оце я ж говорю, вона як лякає. Всіх лякає, так? Лякає, так. Да. Але є, тут нічого страшного. Оце ще руки приложити, звісно, так. Да. Тут стекло, скло там теж є. Оце, якщо... Запаси у вас є? Ну, ми привозили сюди. Ну, стекло, ну, це не проблема зараз, да. Так. Можна навіть і... дубові рами, так. Дубові там, рами, так. Да. Це взяти. Вони як робили ту раму, так ривалися ці строїчки. Що не можуть вита, ну, засвити, да, вона не забір, та да, він робить, да, знав, стройки робив рами і окна вставляв. Знає плотник, що це таке. Оце ж забором ми обносили всі ці труби, оце, всі, ну, везде труби. Тут сходи. Ну, я так не гуляю, приходила, мабуть. Так, якось роззуватися треба, так? Давайте роззуватися. Ми замерзнемо. Ні, ну грязь же, грязь. Ну, витрите там. Я вже таке, знаєте, це ж роззуватися. Я ж так і роблю. Ой, калина, калина молода росте. Ой, калина молода. Як дівчина молода. Давай заходимо. Трошки. Ага, кроваті. Да, солдатські, бо я ж кетчі працювала. А це ви на другий поверх відкриваєте? Це плита чи що? Плита, плита. Плита, так? Да? Да. Це плита, ось такі плити. От сюди збиратися. Я вам там ми привезли з дому, міняли ці окна оці. А, поскладали окна, да. А, це туалет і душ, я так розумію, так? Туалет і душ, ну. А туалет там яма, чи у вас яма просто, так? Там велика яма, велика є саме. Зараз воду провели, так відкрили, яма. Да, да. Смотри, ровненько, вот как хорошо. Вот это самое, это вся площадь, это тоже. Вот это восени мы не покосили. Вета. А. А тут же работа не початый край. Работа, и всегда работа есть, не початый край. Да. Смотри. Место. Идем-то сейчас покажу. А что смотри, что мне, а что это за эти железные? Это что-то было тут? Якась забор це був, чи що? Ні, це... А, це два участка розділені? Ні, це для винограда зробили. Железні, я ж бачу такі штуки. Так, оце виноград, оце. Оце виноград, ну він оце дерево ще треба викорчувати отак. Це для винограда. А я думаю, що воно забор, чи що? Ні, ні, це був весь виноград. Зараз повимерзало щось. Це підключається, як поняла, вода, так? Ні, це вже вони провели, а потім перевели нас на централізоване водопостачання. Оце кізіл, таке дерево там по два. А, ото саме? Так, да, то два відра кізіла, при кізіл, тому такий здоровий. Я варення. Оце яблуня в цьому році, оце трошки восени, поламалось. Восени, да, поламалось. Угу. Ну, що я можу? Да, ну, це такі, це такі. Заборчик, звісно, можна перелізти. Оце не наш. Перелізти, так. Да.
А по цьому квадрат, та тут хто хоче, то і може, і хто захоче, то і перелізає. Ну це не наш забор, це цього дядьки. А його немає, бо там все заросше. Да, да? Він помер. Дядечки немає, да, нікого да, немає. Да. І забор буде отак. Да, ти можеш свій поставити. А що я можу свій поставити? Ну да. Ну, шо, не поставити. Знаю, а можна так ставити? Що хотіти? А оцей для машини в'їзд для... можна зробити? Зняти ворота поставити ж там можна? Ну, а подивіться, там же все. Бо у вас я бачу, о, айва ось лежить. Да, айва ось. Да. Здорово. Ворота поставити, щоб це... Ну, подивіться, як ви тут ворота як під машину. Поставити, як це... Ну, як дерева викорчовувати треба. Ну, може це... якесь одне можна? Туди я відкрию сарай. Там ще сарай. Водопровод, да. Це, і кажу, ворота можна тут для ну, це, поставити, якщо, для оце, машини. Оце дерево конечно, можна викорчовувати. Да? Да, що що треба? Дерево мішає. Сарайчик і для води показати. Оцей сарайчик, отой вот. Ага. Ой, Кисюня. У нас вдома там сидить, скучає теж. Кисюня, бачиш, скільки тут, це тут для кота Кисюні буде, для кота. Іди на. Ну, ось він добре, він ще відкривається. Ну, він ж тут вони закриті, хоч цим железом. Ой, боїться котик. Така кошка, да, упитана. На зиму вони всі такі. Замотали, так. Да. Там виведено екран, все. Нас... А ось вони сидять, оці гади. Слимаки? Та да, вони кругом сидять. Їх треба травити, сіллю посипати. Вон вони, бачите? Цей самий шланг. Хватить аж вам до того краю. До кінця городу. Да. А ми ж думали, як оце такий город тягнути воду аж туди до кінця? Як? Воно шланги поливає. Як його тягати? Ну, так і тягати. Як ми ото поливалками тягали. Ага, же, будеш тягати, так. Я купив этот, такий шланг, це імпортний хороший шланг. Він відкривається повністю. Пускайте. Тут вивезена теж яма. Ой, хоча б дощ не пішов большой уже, хоча б... О, смотри, он. Та котов тут, смотри, рижий, і ще рижий, і оной, і маленька, і нашого сюди. Не хватає рижий. Да, і він буде все... Диви, котята. Котятки тут, господи. І ще двоє. А, і ще двоє прийшли. О, оно, зарі. Ой, Боже мой, бідний. Біжи, бігом, не хватить. Ой, Боже ж ти мой. Все. Біжи, бігом. Скільки? Сколько їх тут? 3, 4, 5, 6. Накриваємо, щоб... А, ну там обмотали ми этот шочек. Нержавіло. Там увидели. Да, нержавіло. Ось от сарай відкриваємо. Це ці півники. Ага, півники, да. Це ви тут біля забору садили, так? А за забором нічого не садили, ні? Тут там не розрішають? Ні, вони кажуть, не можна. Іди дивися, сарай. Розрішають. Розрішають. Да, от тут... же дерево стоїть за забором, ось вишня. Ну, вони кажуть, не можна нічого за забором садити. Я думаю, чого не можна? Там кущі, потому там квіти. Тому що вузькі дороги, машині ж теж проїжджають. Ну, так вони кажуть. Ну, вони управління. Так кажуть, а ми вже 20 років, або скільки? Ну, так. В 89-му ми... отримали. Ну, а ще тут кам'яна доріжка, да, бачу. Да. Ну, оце вода, оцей спуск іде туди, оце. І за це, мабуть, вода лилася чи що. Да, і воно трошки. Да, кам'яні, оце все проложено кам'яна. Кам'яна, да. Да. 4 куба, это... Дрова, оце драбина від, звідси. А, відсюди. Да. Шланг там, от подивіться, там ізвіст ага. лежить. Ну, ага. все, що... Так, ну, хазяїн ось... Це інструмента була там. Можна була. Лопати складати, да? Ті шланги вже, якщо цей шланг у нас є здоровий. А то... вон же шланг є. А отут же ж в ямі. В ямі да. лежить якийсь. І оце з цього баку, от подивіться, кран. Там є кран, оце можна
знов трубу, у нас перемерз він в якомусь році. Можна оце трубу, і вон дирка виводили ми сюди, і вода, пожалуйста, ну, туди да, набрати, а користувати. Оце всю дирку. А там на душевій теж це якась бак, немає бак? Є бак. Чого це немає? Бак. Не, ну, там бак стоїть. Сказали, да? Планували, а там... Ні, бак є, да, і все є, тільки ні разу не користувалися. А бак там і точно так же закривається, там все є. Все добре. Ти ж питаєш, бо ми ж не знаємо, що ж. Це теж пилялось дерево, я бачу. Ну, да. Молоденьке росте. Чернокорка, вишня, і я... І я залишила да, отак, от, щоб ну як би обмилити. Ну так, да, опилялося. Оце яблуня. Оце тут у вас 5 саду виходить. Ой, 5. Ну так, да, 5 сотків саду, да, так? Да, оце да, він виходить. А там я принципіально нічого не саджала, оце так дерево, щоб було, був тільки город. Так, да, так. Да. От, оце яблуня нова, вона тут ростає, та і літа, обі. Ось люди тут щось садять. Плодоносила. Да. Оце сміренка, а оце оновила. Це груша зимова така ото. А, теж зрізали. Залишила опять. Треба обрізати оці маленькі, вона йде. Це сміренка, дуже плодоносить. Але як це на так? Але вона щось падає, так? Да, ні, вона не падає. Вона це вона так така і була, так. Да. А яблуками просто ми її ото піднімали отак от. А це груша чи що? Це айва. А, ой, айва. Це я ну да, все, я вже зрозуміла. Оця яблуня. Ну, молодша, а от та ж взагалі молода. Ці яблуні 4 різні сорта. Оце та черешня біла з розовим таким, ну, жовта з розовим таким. Це теж. Це вишня, ну, мабуть, її... Вона вже не хоче рости. Да, ну, вона старенька просто вже. Так, да, так. Да. Ну, да. Є заміна, є вже деревам, от скільки ну, да, яблунь є. Ну, так, да, ну, старий треба вбиратися. Так, да, так. Да, да. Да. Ну, це таке вже, так. Да. Ну, я ж говорю, заміна, якийсь яблунь вже є. Це під виноград, це робили. Все під виноград. Воно там, я бачу, аж на криші, і оце ж треба його полізти якось, якщо що, зрізати, оце все. Бо воно ж, навірно, вже висока. Я не змогла його. Ну так, ви вже не достаєте просто. Я його не змогла. То вбирається. То вбирається, так. То треба лісницю якусь здорову і вбиратися. Оце таке. Я ж кажу, я дуже люблю свою дачу, але у мене вже... Кисюня. Земля тут дуже хороша. Це не глина, це чернозем хороша. Ага. Що там, Рома? Думай, хай подумає. Може показати документи, що це приводить. Знаєте що? Чого? Я теж от я. Багато, ну, як би думаю над цим. Оцей от бак, мабуть, от чуть-чуть, от так, наклонений. В сторону. І вода з бака тече прямо от в це. І я не знаю, це прямо ці баки. А, я, ну да. Знаєте, що я, ну, так би отак. Ага. Якщо покладу. Видиш, мокрая где. А, мокрая отам, да. І оно тут, видиш, все от ця стіна. Да, да. Стіна. Ось, о, бачиш, тут дірка, її треба замазати. Ні, ну то все може, нормально. Тут можна, знаєш, отлив какой-то зробити, типа, сюди. То дом, головне, щоб в домі було все нормально. Типа козирка, например, делать, щоб воно не брызгло туди. Да. Отут краски, повно краски оце. Ну, тому, і та, ну то таке, да, краски. Дивіться, що вам потрібно, щоб це ж ми. А ні, ну куди цей? Нам вже в квартиру, ми вже ремонт зробили. Дочка ну, да. Теж, дом, вже весь ремонт, все поробили. Так. Там ці дубові оці, полно брускі. Палчик, бруски.
зять теж передав сюди. Та зараз такий час, таке время тяжке, що не знаєш, завтрашній день, який буде. Скільки років, Надя, вже це дачі? 89. 89. Бачите, яка ж нагрузка. І плити, і підвал. Да. Не деш, не трещинки, нема нічого. Та капітально, да, все нормально. На совість. Так її люблю. Що... Все, Надя. Ну, будете приїжджати. Не хвилюйтеся. Добре. Не хвилюйтеся. Сильно скучите задачі. Ось якщо домовимось, все добре, то тоді будемо далі дивитися. Це тут праці, звісно, багато буде. Багато праці, я не скажу, тут треба. Багато праці. Ви ж на пенсію всі, да? Ні. Які? Йому ще 60 нема, мені 56. Працюємо. Да. До пенсії він поки попрацює. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just get buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night.